А тепер подивіться, яка в мене малина по стоматах. Я її тут розводила. Правда, її тут менше вже стало, але все одно. О, моя яблунька там. Клас, зараз піду подивлюся, яка моя яблунька. Супер. Ух ти, скільки яблучок. Ну все, ми мусимо привезти Вітерці попробувати наші яблучка. Клас! Ото моя яблунька цього року бродила. Петечка, дивися, моя яблунька бродила. Дивись, скільки яблук. Клас, вона й не думала. А ну цікаво, які вони. Це пізня яблунька, твердіше яблучко, але все одно. А от малина моя така гарна, велика. Виноград. Цікаво, який тут виноград у мене. О, бачите, яка малина велика. Клас. Виноград щось не очень. Якийсь він такий ніякий. Та бо тут щось його їсть, напевно. Оце що таке? Ага, тут була ще сливка. О, сливка, але тут мені нічого нема. Вишня отам далі. Але вишню, напевно, вже зібрали. Але дивись, якийсь виноград є? Воно цікаво, який він на смак. Солодезний. Солодкий. Ну, все-таки зарадбане. Тому що я тобі дала сусідці, щоб вона собі тут садила. У нас гараж недороблений, так ми його і не доробили. А тут сусідів індики є, дивіться, які великі. А це так поїзд чути, це ми так жили, і у нас так поїзд чути кожен день, по 100 раз на день. Тут колія зразу, рядочком. Дивіться, як класно зробили. Ну, нарешті. Нарешті буде порядок. От, зробили бетонну площадку, і вже так сильно багато сміття нема. Ну, там трошки, але це таке. Зато дивіться, як гарно. Нарешті. Ну, я тішуся, хоч щось роблять. Тут пластмаса. А тут що за контейнери? Тут чомусь під замок, не знаю чому, але під замок. Ну, отак. Бачите, там колодязь, і там ніколи не можна було до нього долізти. А тепер хоч трошки вже машина заїде. Ми приїжджали 2 місяці тому, в липні, і я знімала відео. І я вам сюди вставлю, яке було і яке стало. Ну, вже хоч щось роблять. Thank you.